І от про це детальніше, про виїзди, про гастролі ми можемо зараз поговорити якраз із представником мистецтва українського. Це Лаут, український співак, музикант та автор пісень, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане. Давайте Вітаю. Розповідайте, чи ви виїжджали вже за кордон? Ми виїжджали і неодноразово. У нас було дуже багато минулого року виступів за кордоном, благодійних. Так. І як вам це вдалося зробити? Що ви для цього, які документи заповнювали, які дозволи отримували? Я не можу насправді сказати якісь конкретні деталі, тому що сам не займався логістикою, але зазвичай артисти співпрацюють з різними благодійними організаціями, фондами, і вони якраз займаються виїздами артистів. Наша основна задача – це збір коштів на концерти, на які ми їдемо. Ось, і от якраз привозити звітність і так само закривати якісь важливі потреби військових. А якщо не секрет, то в яких країнах ви вже були? Ну, я зараз, знаєте, для чого це питаю? Для того, щоб ви мені відповіли на наступне запитання. Чи були на таких концертах, наприклад, росіяни? І як вони реагували? Ви знаєте, із того, що я пам'ятаю, не було росіян на концертах. Ми були за цей час, виступали і в Польщі, і вуличні концерти давали також в Австрії. В Ізраїлі були, в Тель-Авіві давали великий концерт, знімали проект з 1+1 разом з каналом в Фінляндії. Ось тому було дуже багато от таких цікавих виступів благодійних. Росіян, мені здається, не було на цих виступах ні разу. Зрозуміло. Ну тоді, значить, і конфліктів не було, тому що я знаю, що іноді наші артисти стикаються з такими представниками, ну і потім це доходить в тому числі і до бійок. І, до речі, не тільки артисти, ми можемо згадати футболістів, які побилися з російськими футболістами. Чи стикаєтеся з ви, або навіть спілкуєтеся з представниками своєї сфери, мистецької сфери, тобто з представниками музики російської? Перетинаєтеся зараз, спілкуєтесь? Не перетинаємося. Є, напевно, кілька всього людей, музикантів, які хоч якось залишилися з якоюсь підтримкою. Інколи там вони можуть написати якісь слова підтримки. Але в цілому більшість там людей мистецтва, з якими ми спілкувалися там до війни і до вторгнення, вони ніяк себе не проявляють, і ми вже з ними не спілкуємося. Ви сказали, що робили благодійні концерти, збирали кошти для потреб Збройних сил України. Яку суму вдалося зібрати, якщо ви рахували ці гроші, скільки це, і або щось купляли, можливо? Я не можу вам сказати точну суму, тобто порахувати зараз, тому що ну, було багато звітності, але в цілому ми кожен раз, коли приїжджали, ми закривали якусь конкретну потребу. Наприклад, один раз ми закрили дрон, купили першу поїздку, якщо не помиляюсь, це були тепловізори. Наступну поїздку закупили, наприклад, буржуйки для пунктів незламності СМТ Немішаєво. Ось тому кожен раз ми закривали якісь конкретні потреби, які були важливі, які давала нам благодійна організація, з якою ми співпрацюємо. Я маю питання, якщо можна. Скажіть, будь ласка, якщо зараз от з'явилася інформація від міністра культури Ткаченка про те, що при подачі заявок на виїзд артисти тепер мусять бути прив'язані до якогось місця, там до філармонії, можливо, там до якогось театру, і де є військова звітність? От яким чином ви тепер будете виїжджати? Це насправді цікаве питання, але знов таки, от як проходила ця вся логістика до цього, та я як музикант не займався деталями цього, або менеджер займався, або благодійна організація, яка подавала ці всі документи. І в цілому, коли ми виїжджали за кордон, у нас при собі були документи там від Міністерства культури, від благодійної організації, які давали нам можливість виїзду на конкретний термін з конкретною ціллю. Як буде зараз, я впевнений, що якось це систематизується разом з Міністерством культури і з організаціями, щоб музиканти могли виїжджати і закривати якісь благодійні запити.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за цю розмову. Я насправді, знаєте, думаю, що от ще на останок буквально хотів запитати. Скажіть, будь ласка, чи до вас не було, знаєте, претензій, що ви виїхали за кордон, що чому ви не на фронті, чому ви не воюєте, чи ви з чим ви зустрічалися безпосередньо? Ви знаєте, я зустрічаюся з таким не дуже часто, але зустрічаюся. Якщо порівняти з деякими іншими колегами, я бачу, що у них це буває достатньо часто. От. Але в цілому я хочу висловити свою думку з цього приводу. Я вважаю, що люди, точніше, ми повинні дати розуміння людям, для чого взагалі культурним діячам і музикантам виїжджати за кордон, чому у нас з'являється така можливість. Все-таки, в першу чергу, це можливість показати музичну культуру і взагалі українську культуру за кордоном, популяризувати нашу музику, ну а також збирати кошти, якщо у нас є така можливість. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам, пане Владиславе. Український співак, який виїжджає за кордон, представляє Україну, збирає гроші для Збройних сил України, збирає гроші на потреби. Ну і, звісно, залишається українцем, і головне, що повертається.